Реабілітація небом на Харківщині. Півсотні ветеранів визвольної війни запросили у мандрівку поміж хмар. Це бійці, які зазнали поранень на передовій, коли боронили батьківщину, і ті, кому вдалося вціліти. Перед польотами на аеродромі Коротич вони пройшли ретельний огляд у медиків. Шестеро військових, зрештою, піднялися у небо на 3 кілометри і стрибнули з парашутами. Підкорювали небо у тандемі з досвідченими інструкторами. Решті дісталися польоти на повітряних суднах. Зокрема, краєвиди споглядали з літака Н-2. Це вже п'ята така акція від початку року. І такі подорожі небом, твердять ветерани, справжня психологічна реабілітація, що, кажуть, дуже допомагає військовим. Я офіцер-психолог підрозділу. Я була і у піхоті, і в артилерії. Коли людина повертається із зони бойових дій, то в неї в першу чергу це стрес, а це допомагає тобі його позбавитися. Тому що це такий виток адреналіна, коли ти летиш, в тебе очі розплющені, тобі класно, хочеться горланити. Ось так от.